Добрий вечір. В ефірі програма «Вечір». Вечірній Чернігів. Ми працюємо, як завжди, в прямому ефірі. Також долучайтеся до нашого прямого ефіру на сторінці Facebook. Кабінет міністрів продовжив карантинні заходи до 24 квітня, а також запровадив по всій території України режим надзвичайної ситуації строком на 30 днів. Що саме передбачає цей режим і як на це реагувати мешканцям нашого міста, поговоримо із начальником відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення управління житлово-комунального господарства Чернігівської міської ради Григорієм Годуном. Вітаємо вас в нашій студії. Добрий вечір. Григорій Володимирович, чому все ж таки Кабінет міністрів запровадив цей стан надзвичайної ситуації? Ну, по-перше, я хочу проінформувати жителів нашого міста, гостей нашого міста, що на сьогодні немає жодного випадку захворювання людини на коронавірус. В місті Чернігові? В місті Чернігові немає. По-друге, 25 березня Кабінет міністрів України ухвалив розпорядженням, що введена надзвичайна ситуація природного характеру державного рівня. Це говорить о том, що у двох регіонах або більше регіонів, ніж два, якщо є надзвичайна ситуація, то вона вже визнається як державного рівня. На сьогоднішній день в нашій країні в 18 областях виявлена ця недуга, коронавірус, і там во всіх областях визначено, що це надзвичайна ситуація. Давайте все ж таки пояснимо мешканцям нашого міста, що передбачає собою надзвичайна ситуація. Ну, надзвичайна ситуація – це ситуація, яка визвана порушенням нормальних умов життєдіяльності населення, спричинених чи катастрофою, чи аварією, чи цією епідемією. Тобто всі заходи, котрі повинні виконувати органи місцевого самоврядування, вони ті ж самі, що надзвичайні ситуації, що карантин, який введений зараз до 24 квітня, і ми повинні ці заходи виконати. Дуже багато мешканців нашого міста все ж таки плутають надзвичайну ситуацію з надзвичайним станом. Чим вони відрізняються? Розкажіть, будь ласка, чим відрізняється надзвичайна ситуація від надзвичайного стану? Ну, надзвичайна ситуація не обмежує конституційні права людини нашої країни. А коли вводиться надзвичайний стан, то можуть бути оці права обмежені. Людина не може виїхати з цього регіону, де є надзвичайна ситуація, не в'їхати в цей регіон. Можуть досматриватись усі транспортні засоби. Це обов'язково. По-третє, усилюється охорона правопорядку. При надзвичайному стані багато підприємств не працюють. Працюють тільки ті підприємства, які йдуть на ліквідацію надзвичайного стану. Тобто, це у нашому місті можуть працювати це тільки комунальні підприємства, там водоканал, комунальні підприємства, там ТЕЦ, Оптеплокомуненерго. Обов'язково будуть працювати ті підприємства, які виробляють харчову продукцію. Тобто, хлібзавод, ті, що забезпечують життєдіяльність нашого міста і населення. Вони визначені определеними документами і повинні працювати в цей період. Ви самі сказали про те, що у зв'язку з надзвичайною ситуацією влада організовує певні заходи. Які саме заходи передбачені? Ну, надзвичайна ситуація, як сказала, це ті ж заходи, що і карантин. Тобто у нашому місті зараз призупинені усі навчальні процеси закладів освіти. По-друге, у нас не працюють всі магазини, за винятком продовольчих. У нас транспорт працює у спеціальному режимі. Закриті всі розважальні центри. Не працюють нічні клуби, не працюють дискотеки. Та багато інших заходів. Ці заходи можна переглянути на сайті Чернігівської міської ради і побачити, які заходи прийняті. Але кожні ці заходи, вони постійно коригуються. От учора була комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Там прийняті деякі заходи, які допомагають мешканцям нашого міста пережити цю ситуацію. Тобто, вони, будемо казати, такі роботи виконуються, заходи. Це як працюють у нас зараз, будуть працювати станції техобслуговування, автомійки. Багато є товарів,
коментарів, котрі ми дали, щоб їх, щоб магазини працювали. Це товари такі, як, допустим, корм для животних, господарчі товари. Зараз йде весна посівна, то є, щоб сімена продавали, та також багато других інших магазинів, які можуть працювати в даному режимі. Але вони повинні працювати, щоб соблюдати гігієнічні норми. Тобто це повинно бути чи по заявці, позвонити до магазину і забрати ту продукцію, чи записатись на прийом, прийти, щоб була маска, оброблені руки, забрати. Записатися на прийом, це ви маєте на увазі перукарню, наприклад? Перукарню, наприклад, так. Також і магазин який, можна також записатись, прийти, отримати необхідні товари і вийти. Угу. А у зв'язку з визначенням цієї надзвичайної ситуації має бути створений відповідний штаб. Чи створений такий штаб у місті Чернігові? Сьогодні, я так розумію, ви повинні були збиратися на цьому штабі і вирішувати якісь певні питання. Що вирішує цей штаб? Цей штаб вирішує, він координує дії органів місцевого самоврядування, що нам потрібно зробити. Але на даний час у нас у місті Чернігові немає надзвичайної ситуації, як такової, немає захворілих. Він чисто працює, цей штаб, на ліквідацію. Тому, як тільки буде, не дай Боже, захворювання, людина, тоді ми одразу штаб приймаємо, документи готові, будемо працювати по цьому напрямку. Григорій Володимирович, одним із пунктів в разі необхідності в зоні надзвичайної ситуації евакуація населення передбачена. Тобто, в зв'язку з чим це буде зроблено? Чому саме евакуація населення? Евакуація населення при надзвичайній ситуації не здійснюється. Евакуація населення здійснюється тільки при надзвичайному стані. Да. Угу. І це буде проводитись, допустим, там з одного селища люди повинні переїхати до міста Чернігова, к прикладу. Ми їх повинні розмістити, надати їм проживання і оказати допомогу в житті. Угу. Ну і ще хочеться вас запитати, сьогодні все ж таки в нас працює транспорт, так? І як ви добиралися сьогодні на роботу з приводу того, що не всі мали таку можливість доїхати до пункту призначення, скажімо так, на ринок або ще кудись. Ви на роботу сьогодні транспортом громадським добиралися, нормально все було? Ну, скажу так, мені виписано посвідчення тимчасове для проїзду, але я завжди хожу на роботу в основному пішком. Угу. Тому пройтись утречком у масці, погулятись на роботу – це добре. Ну, ви ходите на роботу, а ваша родина, в принципі, вона зараз на карантинному такому режимі? Жінка на карантинному режимі, бо вона працює в бібліотеці. Син також на карантинному режимі, бо йому взяв відпуск за свій счет. Чим займається родина в цей період, коли можна, в принципі, я не знаю, відпочити, ну, вже і відпочивати начебто не хочеться, хочеться на роботу. Що робить родина? Ну, у мене жінка швея, що шиє там, що маски? Все зберігає, і маски теж. І маски теж, да. Син дивиться фільми, як кажуть усі, да. З приводу цієї надзвичайної ситуації, чи проводиться якась певна дезінфекція у нас на вулицях міста, там зупинки і так далі? Я думаю, це питання потрібно віднести до комунального підприємства 25-28, але коли я спілкувався і бачив, що всі зупинки громадського транспорту, коли я йду, бачу, що обробляються. По вулицям я ще не бачив, але зупинки обробляються. Ви вчора мені говорили, що надзвичайна ситуація передбачає собою певних 8 пунктів. Які це пункти? Ну, це, во-первых, пункти, щоб кожна людина у нас соблюдала норми гігієни, по-перше. Друге, на даний час не виходили своїх помешкань, це обов'язково. Ну, без зайвої потреби. Да, без зайвих потреб. Третє, це, я так думаю, молоді люди повинні допомагати старшому поколінню, сходити до магазину, принести, допустим, продовольчі товари, а може навіть і в онлайні оформити, заплатити за комунальні послуги. Оці основні такі, котрі я кажу, що повинно бути. Щоб... А так, оно гігієна, всі виходять в город з масками, угу. Всі супермаркети зараз запускають людей тільки в масках, да. Везде знаходяться дезінфіціруючі препарати, угу. Обслідувати, угу. Зайти і все. Григорій Володимирович, а ви дотримуєтесь всіх цих карантинних заходів? Так. Маска, так. Дезінфекція рук,
Як заходите в магазин? Рукавички одягаєте? Так. І рукавички, і в карманчики, навіть курточки є дезінфектор. В транспорті також одягаєте маску, якщо транспорті, все ж таки... Я не їжджу. Якщо все ж таки, якщо кудись потрібно один, поїхати. Да, так, і к вам прийшов теж в масці. Ну, не взяли її з собою, десь вона там є, десь знаходиться, правда? Да. Я вам дуже вдячна за розмову, дякую за те, що ви пояснили, роз'яснили нашим мешканцям, що ж собою передбачає надзвичайна ситуація, чим вона відрізняється від надзвичайного стану. Дякую вам за це. Можу ще додати, хочу, щоб всі були витримані на даний час, і щоб у всіх була температура 36,6. Дякуємо за гарні слова. Сподіваємося, що так і буде.